Сотрудники ГФС задержали бывшего сотрудника Одесской таможни Дениса Аминева. Его подозревают в причастности к воровству арестованных товаров. А это 37 контейнеров с нерастаможенным грузом. Их примерная стоимость 154 миллиона гривен. Товары хранились на территории налогового поста Одесса Центральный. С добытыми у ходе слідства материалами, а саме відеозаписами з камер спостереження та показами свідків, встановлено причетність до привласнення арештованого товару колишнього працівника митниці Аменєва Дениса Марселовича. Щойно даного громадянина за підозрою учинення злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу, це розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.